Шановні пані, панове, шановні друзі, шановне пане посол, представники дипломатичних місій, шановні гості, мені дуже приємно сьогодні привітати перший випуск нашої спільної навчальної програми. Я пам'ятаю, як півтора роки тому ми також в цій аудиторії презентували цю навчальну програму, презентували ті завдання, які стоять перед тими, хто пішов цим шляхом, шляхом отримання нових важливих знань і навичок. Багато змінилось за ці півтора роки, але що не змінилось? Що, на жаль, продовжується? П'ятий рік поспіль продовжується російська агресія проти нашої держави. П'ятий рік поспіль найкращі сини і дочки України віддають своє життя, захищаючи нашу свободу і демократію. І ми з вами можемо знаходитись в цій затишній аудиторії, як і більшість наших громадян, займатися мирними справами, тільки тому, що щодня на передовій кров'ю, болью, брудом щодня забезпечується наше право жити. І саме тому ми не маємо права пропускати хоч один день, хоч одну годину без того, щоб не зміцнювати обороноспроможність нашої країни. Наше спільне завдання – це зміцнення оборонно-промислового комплексу нашої держави, який повинен забезпечити нашу армію потужною зброєю, сучасною технікою. Ми повинні щодня зміцнювати міць наших Збройних сил, їх здатність протистояти сильному, жорстокому ворогу. Ми повинні забезпечити ефективне функціонування Служби безпеки, Національної гвардії, інших силових структур, які забезпечують як порядок в країні, так і протидіють спробі дестабілізувати ситуацію в нашій державі, що є сьогодні одним з головних пріоритетів гібридної війни Росії, яку вона веде проти нас. Безумовно, для європейської і євроатлантичної інтеграції у України немає альтернативи. Але коли ми говоримо про стандарти НАТО, які набуває наша держава, це не просто нова технологічна зброя. Це не просто новий штатний розпис та нова структура силових міністерств і відомств. Це в першу чергу люди, це в першу чергу керівники, які здатні розуміти завдання і забезпечити їх реалізацію. І саме таких керівників, керівників стратегічного рівня, які протягом півтора роки готувалися в цій унікальній Києво-Могилянській академії, ми сьогодні і вітаємо з отримання магістерських дипломів. Саме тут проходили навчання представники як провідних державних установ, таких як адміністрація президента, секретаріат кабінету міністрів, провідні міністерства, відомства, так і офіцери Збройних сил, Служби безпеки, інших силових установ нашої держави. Саме підготовка керівників стратегічного рівня сектору безпеки і оборони і була головною задачею цієї спільної навчальної програми, яка успішно реалізовувалася. Я хочу щиро подякувати посольству Великої Британії, Канади, представництво НАТО за реалізацію цієї спільної програми, яка, я вважаю, дає дуже ефективний і дуже якісний результат. В чому була унікальність цієї наукової платформи? В тому, що представники цивільних міністерств вивчали питання безпеки, питання оборони, а силовики могли детально розібратись в соціальних, економічних програмах, які необхідні для життєдіяльності країни. До навчальної програми залучались найкращі фахівці Національного університету Києво-Могилянської академії, а також експерти і, скажімо так, серйозні професіонали, як українського сектору безпеки і оборони, так і наших зарубіжних партнерів. Я хочу ще раз підкреслити, що це перший випуск, але я переконаний, що це не останній випуск. І ця програма буде успішно розвиватися надалі. Що я хочу побажати вам, колеги? Сміливо і переконливо застосовувати ті навички, які ви отримали тут під час вашої практичної роботи. І в міністерствах, відомствах, і в Збройних силах, і в силових структурах. Теорія повинна перетворитись на практичні наші спільні досягнення. Ще раз вітаю вас. Нехай Господь благословить вас, ваші родини. Нехай Господь благословить Україну. Слава Україні!
Диплом з відзнакою отримує Євдокимов Валерій. Диплом з відзнакою отримує Марчук Роман. Диплом з відзнакою отримує Масловський Сергій. Диплом з відзнакою отримує Олещенко Олександр. 3, 4.